Я Христина Федичинська, шеф-кухар зеленої кухні ресторану «Панорама» в країні Едем. Ресторан «Панорама», зокрема «Зелена кухня», це є медичний ресторан, який працює для гостей, які проходять медичні програми. Нашою основою є овочі, фрукти, зелень. Хоч ми не вважаємо себе вегетаріанським напрямком, але працюємо здебільшого над такими продуктами, які несуть потенційну живу енергію. Вважаю наш напрямок самим перспективним, цікавим. Це є платформа для того, щоб створювати і втілювати свої якісь ідеї, нести їх до людей. І як результат, наші гості задоволені і повертаються до нас, оскільки 80% наших гостей – це є постійні гості. В нашому ресторані є розроблено декілька медичних програм, таких як Fit Health, Healthy Life, Detox, Re-Energy, ШКТ, ниркова патологія. Усі вони мають різні набір продуктів, різний калораж, який містить в собі різну кількість білків, жирів, вуглеводів. Ми не використовуємо штучних підсилювачів смаку, глютамат натрію, велику кількість штучного цукру. Ми використовуємо лише біле м'ясо, рибу якісну і морепродукти. Не використовуємо червоного м'яса. Це така наша основна концепція, ми її притримуємося. Раціон складається з 3 або 5 прийомів їжі. Варто зазначити те, що здоров'я – це є баланс навколишнього середовища, фізичного стану людини, духовного стану людини, емоційного стану людини. І коли воно все гармоніює між собою, людина тоді може назвати себе здоровою, а не тільки тоді, коли їй щось не болить. От ми над цим працюємо, допомагаємо їжею, рухатися в напрямку здоров'я, скажімо так. А медичний центр вже більш детальніше до цього підходить. Перш за все, наші страви створюються на основі припису нутриціолога чи дієтолога. Тобто людина, яка перша контактувала з гостем, яка знає, що саме людина повинна отримати від страв і який вона хоче мати результат. Тоді вже кухня працює над тим, який має бути білок, який має бути вуглевод, скільки повинна мати грамаж страва, кінцева калорійність основної страви, там, закуски чи салату, і скільки це має бути прийомів їжі. Яка це має бути їжа, якої ступені готовності, чи це має бути well done, чи al dente, чи це мають бути овочі типу хрестоцвіти, чи це мають бути пасльонові овочі. Це все має велике значення. Це дуже важливо, ми за цим слідкуємо весь час. В 2017 році, коли я прийшла на «Зелену кухню», для мене абсолютно все було новим, тому що це зовсім інший концепт поміж і всіма решта ресторанами, якими я працювала до того, ресторанами, які є навколо нас. Зараз нам немає подібних, тому нам треба було зануритись в медичну частину, подивитись, як засвоюється продукт, що ми можемо від того продукту отримати. І тільки в кінці ми вже можемо робити візуалізацію і презентацію. Хоча презентація – це є дуже важливий елемент в кулінарії. Особливо в дієтичному харчуванні, коли їжа не є настільки смачною, як би нам хотілося. Я дуже серйозно ставлюсь до того, як виглядатиме кінцева страва. Немає єдиних постулатів чи стандартів в формуванні раціону чи меню, оскільки вони постійно міняються. І самим важливим є саме відстежувати новітні технології, нові продукти, хоча вони не обов'язково повинні бути якимись екзотичними, відкривати для себе нові прянощі, нові спеції, трави і робити з них супи, закуски, смузі, салати, не шукати якихось екзотичних продуктів. Основні спеції, які ми використовуємо в нашому ресторані, це є спеції-антиоксиданти. Куркумин, кмин, м'ята, каєнський перець. В самому залі вони подаються гостям в сухому вигляді. На кухні використовуються завжди в твердому, свіжому, живому вигляді. Спеція повинна розкриватися в страві, тому дуже важливо, щоб вона не була перед тим висушена, позбавлена вологи. В
кухню трипільської культури я почала заглиблюватися не так давно, оскільки зараз маємо на території нашого прекрасного комплексу музей Вільні, який надихає, який передає енергію історії. Це дуже красиво і заворожує, що люди, які жили 8 тисяч років тому, створювали щось дуже красиве, стильне, якісне. І зараз ми можемо до цього доторкнутися. Я вважаю, що такі речі повинні надихати кожного, особливо українця, оскільки ми і є нащадками цих людей. Теж хочеться створювати щось красиве, щось якісне, щось, що буде вічне, щось, що дарує красу, здоров'я і несе естетику. Тяжко сказати, які саме продукти росли в той час, адже пройшло 8 тисяч років тому. Ну, ми точно можемо знати, що такі культури, як коренеплоди, були точно. Тоді не було медицини, але була превентивна медицина, і тоді застосовували трави, різнотрав'я, сухоцвіти. Можливо, це не були точно такі самі, які ростуть зараз у нас, але територіально ми використовуємо те, що росте в радіусі 100 кілометрів навколо нас. І вони притримувалися тих самих принципів. Вони не використовували завозні продукти. Вони знайомилися з тим, що росте навколо них, вчилися його обробляти, готувати, експериментували з цим, досліджували це, і це було прекрасно. Точно знаю, що 6-8 тисяч років тому вже були такі культури, як ячмінь, овес і пшоно. І мало того, що вони його освоїли, навчилися з нього переробляти, робити якісь продукти, вони навчилися його взброджувати і точно робити або якийсь напій, який сьогодні схожий на пиво чи вино. Етап розвитку сучасної кухні, він не зупиняється, оскільки технологічні процеси не стоять на паузі, скажімо так. Вже не потрібно людини, яка буде від початку до кінця, скажімо, працювати над стравою. Технології дозволяють нам це робити швидше, якісніше, і саме головне – це стабільність. Зелена кухня обладнана якнайкраще, оскільки ми не використовуємо фритюрів, смаження, таких простих термічних процесів. Тому у нас є декілька термоміксерів. Ми самі перші в Львівській області, хто мали пакодже, це я точно знаю. В нас є багато пароконвектоматів останніх моделей. Ми працюємо з дрібною апаратурою, яка дозволяє нам візуально змінювати текстуру кожного продукту, перетворювати його чи в піну, чи в гель, чи в бульбашку, так скажімо, щоб продукт залишався зі своїм смаком, але в зовсім іншому вигляді. Я би хотіла, щоб кожен із шефів обов'язково розпочинав свою кар'єру з медичної кухні. Це дуже важливо, тому що ми повинні готувати для людей живу їжу, якісну їжу, смачну, з найкращих продуктів. Ми не мас-маркет, аби постійно просто, щоб люди просто наїлися. Жива кухня – це та, в якій продукти затримуються не довше, як на 1,5-2 дні. Ми використовуємо максимально свіжі продукти, вони кардинально відрізняються від продуктів, які мають довгий термін зберігання, заморожені. Неважливо, яка була заморозка чи термічна обробка, я проти напівфабрикатів, максимально свіжа, якісна, наповнена живою енергією. Яку пораду я би дала молодому поколінню? Перше – це викинути айкоси, повидалятися з тіктоків, бути начитаними, цікавими, вмотивованими, завжди стояти на своєму, якщо ваші ідеї несуть благе зерно. І побільше добра.